Знайти підприємство, яке має ліцензію не тільки на відлов собак, але й на їх стерилізацію, досить складно. А все через те, що за українськими законами анестезія тваринам дається не так просто, як, наприклад, людині. Красноармійськ з цією проблемою готовий впоратися. Дана анестезія попала в ряд ліцензійних лікарств. Тому не кожному підприємству, то есть выдается лицензия, почему именно мы привлекаем это предприятие. Предприятие так и называется «Животные в городе». З донецьким комунальним підприємством «Тварини в місті» вже співробітничає Димитров. Тут уклали договір на відлов 200 собак. Процедуру вже пройшли. Красноармійськ угоду уклав, чекає збільшення світлового дня. Обіцяють не травмувати людську свідомість і робити все вранці, ще до пробудження міста. Планується, що замовники зможуть відловити близько 80 собак. 8 тисяч гривень виділив міський совет для отлова бродячих животних. Тобто ми платимо. Допустим, образно я говорю, 100 гривен за одну собачку данному предприятию, которое приезжает и отлавливает. Дальнейшая судьба собачек нас не интересует. Сума у 8 тисяч гривень початкова, але не кінцева. Якщо все пройде, як заплановано, то при розподілі вільних залишків можливе виділення додаткових коштів. Найближчий відлов собак будуть проводити в Красноармійську не раніше, ніж за два тижні.